Да, готували. Картошку пекла. Це коли так? Учора. А в мене нема газа. Дровами топлю. 86. От на Покрову було мені 86 год. Пили чи це даром привезли? Даром. Сказала мені Віта, соцработник. Ходить до мене. Я одинока. Ну, на зиму може й хватить. Зимку. Да, складно, мене ноги не ходять. Пошти. Трохи ріс під ногами валяються. Цілий снаряд. Так і трудимося, працюємо для України. Багато таких знаходите? Буває. Буває, вже знаходили кілька разів, визивали ДСНСників, приїжджали, забирали. І санітарно, і естетично, і щоб все було красиво. Пусть всі бачать, що Україна живе, не тільки воює, захищає свою родину, і красоту наводить. Може, метрів 800, а так. Буває таке. І проходимо. Погодні умови. Коли йде дощ, тоді немає такого руху, такого темпу, коли можна працювати. Тим самим ми наводимо порядок від уламаних дерев, які були зруйновані обстрілами. Випилюємо посадки сухостой. Заготовлюємо сьогодні дрова для опалювального сезону. Бо є діти, да, багатодітні родини, яким зараз вкрай важко, і є одинокі люди похилого віку, яким потрібна допомога. Тож ми сьогодні допомагаємо саме таким верствам населення. Ну, кілометрів, мабуть, 10 почистили. І ми не знаємо, буде світло, буде у нас газ, але так ми зможемо трошки підтримувати тепло в школах, в адміністрації, а саме головне в лікарнях. Місяця на два у нас є вже запас. Є дуже немало забезпечені сім'ї. Це старенькі люди, одинокі, в яких немає допомоги. П'ятьом вже привезли. Ще дали списочок з центру, там де люди похилого віку зареєстровані. Ось ще п'ятьом привеземо. 15 штук машина примерно стоїть. Ну як, вигідно чи ні? Чи, якщо газу нема, чим топити? Ну десь на зиму вистачає. Ну примерно там, якщо що, докуповуєш ще. До війни було 10 чи 12, там щось таке. 15, 16 вже. Ми ще ждали дрова в прошлому году. Воно якраз перед війною повинні були принести нам дрова. Ну, війна почалася. Ну, рубали отаке, от, бачиш, гілочки таке рубали. Топили все одно, звісно, холодні ж в хаті не сиділи. Вистачить. На зиму, на все? Я думаю, що хоч. Ми ж економні. Ми б таку машину дров би не купили ніколи, це я вам прямо скажу. Це ж вона не 2000 стоїть, правильно, машина дров? Якщо кажуть, 15 тисяч машина дров. Так, ну що складно, якщо дрова є, що складно. Топити ми мотається, що складно, це ж не перший год. Так що.